Місіс желейний торт приходить на допомогу. У тата сьогодні зовсім понурий настрій. Татусь бідкається, що у нас ніколи не виходить нічого путнього. Здається, що цілий світ проти нас, поскаржився він за сніданком. Не драматизуй так любий, просто нам цього разу трохи забракло удачі. Ось і все спробувала заспокоїти його мама, але безуспішно. По-перше, тато почав загинати пальці. Від нас відмовився містер Дампер. По-друге, наш борг перед банком ще більше зріс. А по третє, промовив тато вже зовсім трагічним голосом. У мене на носі вискочив прищ. Тату, і навіть це ще не все, озвався я. Посмітюшка відмовляється давати нам молоко. Це була правда. Зранку я намагався видуїти козу, але у мене нічого не вийшло. Посмітюха демонстративно влізла ратицями у відро і глянула на мене так виклично, що я відразу зрозумів сьогодні молока не буде. Можливо, це у неї такий протест проти використання її молока з терористичною метою. Інших пояснень я не знаходжу. Коза не нарікала на апетит, вона їла все, що бачила, навіть проковтнула під гузок помідорці, добре, що хоч невживаний, але при цьому останнім часом не дала ні краплини молока. Зізнаюсь, мене почало тривожити здоров'я посмітюшки, до того ж, останнім часом я до неї дуже прив'язався. Почувши новину, тато прикинувся, ніби він у розпачі. О Боже, тепер ми всі повмираємо від молочної спраги, застогнав він, хапаючись за голову. Перестань клеїти дурня, розсердилася мама. Краще ходи зі мною оглянемо козу. Ми всі вийшли у двір і обступили посмітюшку. Давайте придивимося до неї уважніше, мовила мама. Може, нам вдасться з'ясувати, що із нею трапилося. Може, спробуємо її трохи потрясти, запропонував Ланселот. Коли у мого мотоцикла барахлить карбюратор, я його трясу, продуваю, і він знову працює як новий. Цікаво, як ви збираєтесь продувати козу, зауважив я. Ну, почав Фланцелот усміхаючись, я міг би взяти її в оберемок і добряче притиснути. Годі жартувати, старий баламуте, штурхнула його бабця. Це тобі не шотландська волинка, а живе створіння. Що сталося із вашою посмітюхою? Долинув із -за огорожі голос місіс Тах. Нашу сусідку я жартома називаю місіс зелений-желений торт через її пристрасть до одягу зелених відтінків, а ще через її пишні форми, які нагадують драглисте желе. На відміну від містера Тага, місіс Тах – доброзичлива і життєрадісна особа, і якраз цим вона мені симпатична. Коза відмовляється давати нам молоко, пояснив я. Місіс Стах перехилилася через огорожу, придивилась до посмітюшки уважніше і, нарешті, сказала. Вона й справді виглядає не надто щасливою. Можливо, у неї стрес. Стрес у кози, здивувався тато. Ви що з глузду з'їхали, та ж усі її турботиця поїсти і поспати? Звідки тут узятися стресу, га? Хотів би я так жити. А що, ми можемо влаштувати тобі козяче життя, усміхнулася мама. Переселяйся в садок. Будеш там собі проходжатися днями і ночами, а ми кидатимемо тобі недоїдки. Дуже дотепно, буркнув тато, розвернувся і з ображеним виглядом подався в дім. У тварин також бувають стреси, як і в людей, пояснила місіс Тах. До мене приходить багато людей у стані стресу. Масаж та ароматерапія повертають їм душевну рівновагу і радість життя. Гадаєте, це може допомогти Козі, поцікавився я, хоча на язику в мене крутилось інше запитання, а саме, чому б вам не зняти стрес містера Вітаго, Адже він найбільш безрадісна людина у всесвіті. Та, звичайно, про таке я не наважився спитати, зате наважилася бабця. А як же містер Тах? Чи ви пробували повернути йому душевну рівновагу? Я гадав, що місяць так образиться, але вона тільки засміялась. Оближте, ароматерапія вулканові не допоможе. А от козі може допомогти, хоч насправді хто зна. Але я готова спробувати, що скажете. Усі радо погодилися, а мене стала розпирати цікавість, що ж воно таке ароматерапія. Свою цікавість я вдовольнив через 10 хвилин. Тах запросила всіх нас до свого ароматерапевтичного кабінету. Пахло тут і справді дивовижно. Вгадувалися запахи хвойного лісу, моря та квітучого лугу все водночас. Приміщення було затишним і освітлювалося лише свічками, причому їх тут мерехтіло щонайменше 30 штук. Посмітюшка стояла у напівтемряві, розгублено кліпаючи очима. Ще пак, козі така честь випадає не завжди. Я лагідно погладив її і шепнув на вухо не хвилюся, посмітюшка, все гаразд. Зараз тобі робитимуть масаж. Можемо починати, промовила місі Стах, Іди на сюди, красуне. Перед сусідкою вигулькнула наша бабуся та ні, не ви засміялась місі Стах. Вам я зроблю пізніше, коли захочете. Давайте сюди вашу кізоньку. Ми вклали нашу посмітюху на бочок, і сусідка почала масажувати її, втираючи лавандову олію. Хвилин через десять вона повернула козу на спину і стала масажувати її живіт. Раптом у дверях з'явилася постать містера тага. Гей, що там відбувається? Тсс. на нього всі одразу. Очам своїм не вірю. Це що? Масаж для кози. Ви що показилися? Я згідний. Збоку картина справді могла видатися дещо дивною. Посмітюха лежала на спині, задерши копиця та блаженно примруживши очі, тоді як місіс Тах делікатно масажувала її живіт. Так тривало хвилин 15. Врешті сусідка погладила козу. Востаннє і сказала, щоб ми не тривожили тварину ще протягом години. Через годину спробуйте подоїти її. Не знаю, чи допоможуть наші процедури, але ми принаймні спробували, мовила Тах, звертаючись до тата. Татусь нічого не сказав у відповідь, тільки буркнув про себе показилися. За годину після того я лагідно розбудив посмітюшку, завів її у наш садок і вмостився біля неї з відром для молока, кілька рухів руками, і о диво, молоко таки заструменіло. Ура! Допомогло! Навіть місіс Тах була вражена. Я не сподівалася, що ароматерапія допоможе козі, зізналася вона. Я просто хотіла всіх вас трохи розвеселити. Найбільше радісного подиву було в татових очах. Місіс Тах, ви добра фея, промовив він сповнений захвату. От якби ви ще могли скерувати свою дивовижну магію на того божевільного, котрий живе із вами. Це хто тут, божевільний, обурилась голова містера Тага, зненацька вигулькнувши над огорожею. Хто із нас двох, але точно не я, відказав татусь. Ось зараз я вам покажу, хто із нас божевільний, пригрозив містер таг, намагаючись перелізти через огорожу. Хто зна, чим усе це могло б закінчитись, якби не мама. Вона вибігла на поріг і почала кликати всіх у дім. Швидко, швидко нас показують у новинах.